гостях у нас майстриня з глиняних виробів Олена Цвіткова. Привіт, Олено! І сьогодні Привіт, ми бачимо, ти до нас прийшла із своїми глиняними виробами. Власне, чому зацікавилася глиною? Чим вона тебе привабила? Я б назвала це покликання. Це те, що кликало мене все життя. А коли ти зрозуміла, що воно кликало все життя, коли ти вже нарешті взяла в руки і почала ліпити? Коли мені набридло це життя, я... Ти маєш на увазі просто якийсь життєвий такий сірібудні, так? Так, ритм міста. Ми приїхали до села, і там більше в мене з'явилося можливостей займатися саме глиною. Тобто це коли було? Це рік тому чи два роки тому? Коли ти вирішила? Десь рік тому. Трошки всього. Більше. Але вже, незважаючи, що ти всього рік ліпиш з глини, вже вироби є, так, різні. І ось я бачу, ти глину принесла. Покажи, от з чого розпочинається робота, власне? Робота з глиною починається... З глини? З глини. Логічно, з глини. І треба добре розім'яти перед роботою. Обов'язково треба розминати її, так? Так. Але потрібна ще водичка. Водичка. Я не брала водичку. Ну, ми хоча б так наочно покажемо глядачам, як цей процес відбувається. Де ви берете глину? Глину я... Накопуєте? Чи є спеціалізовані магазини? Ну, десь в селі ж, каже, напевно, там в селі десь накопує. Ні. Щоб самому підготувати глину для роботи, це потрібно... Така майстерність, яка досягається з досвідом. Тому глину поки що я замовляю з Вінницької області. Угу. Тобто сама не розкопуєш? Ну, ще там, поки що ні. Спочатку розім'яли глину, так? Підлили водички, все зліплюється отакі. Чи наперед знаєш, що в тебе вийде, який виріб глиняний? Чи ти от в процесі щось починаєш такою творчістю займатися і в процесі тільки створюється конкретний виріб? Дуже рідко я... Дуже рідко щось знаєш, що буде наперед, да. Так? Угу. Я сідаю, беру в руки глину, і воно... Глина сама підказує. Ці вироби приходять до мене самі. А що, глина – це незвичайна субстанція. Вона, свій час, не тільки вас покликала, вона й Бога покликала, він людину з неї зліпив. Так що... Це ще один варіант створення людей з глини. Це живий матеріал. З нього можна зробити все, що завгодно. В ісламі з глини саме, до речі. От так, от бачите, які. І скільки, от, наприклад, ну, покажи, будь ласка, який твій виріб, можливо, перший тут, перші вироби, які ти самі перші зробила, і, можливо, якісь десь не вдалися, але тим не менше були такими першими в тебе. Найперших тут немає серед цього. Ті, що не вдалися, ось така. Ті, що вдалися чи не вдалися? Не вдалися. А, не вдалися, така такі чашечка. Теж бувають. А що, ну, саме? А чого не вдалося? Така доволі креативна, красива, ну, своєрідна. Це я робила на гончарному колі, хотіла зробити якусь чи горщик, чи чашечку. Вона в мене покручена, поламалась. Ну, я вирішила, що так і треба. Ну, ви не зізнавайтеся, бо виглядає це дуже круто. Виглядає оригінально, я б сказала, правда? Дивись, ти хотів би собі таку чашечку, такої чашечки, що з неї можна пити, їсти, щось викласти? Прикраси можна використовувати для речей, так? Якісь речі можна туди покласти. От, а оце щось такий цікавий... такий чоловічок. Що це таке? Чи що це? Це мені так. Що це за виріб такий? Розкажи, будь ласка. Що це виглядає? Прийшов до мене в гості, як я називаю свою вироб. Такий задумливий чоловічок. Просто теж в процесі, він наче щось виглядає, і в той же час він чекає, коли його голова наповниться божественним дощем. Моя найулюбленіша – це ось ця. Ладушка, я її називаю. Угу. Це, до речі, красиво дуже. Це туди свічечку? Свічечка, да. Так. Угу. Вона світиться, в неї личко світиться. Дуже гарно виходить. Так. Дуже гарно. Вон ще от, щось таке жіноче. А, жіноче? Це сирена. Сирена. Ага. Вона співає, закликає. Закликає всіх пити, що там, пити, їсти чай можна мені, ні? Чи це шкатулка? Зізнавайтеся, з неї вже щось пили? Ще ні. Я думав, що може якраз коли туди налить, вона починає реагувати і співає.
А скільки часу взагалі потрібно для того, щоб це все створити? Це взагалі такий тривалий процес, тому що ми попередньо також зустрічалися із майстринею Дар'єю Кутрик, яка казала, що це тривалий час, так? Треба і день, і два дні. Як в тебе займається цей час створення? Чи це багато часу потрібно, чи ні? Буває по-різному. Іноді я поспішаю, можу зробити вироб там за 2-3 дні. Іноді це триває десь близько місяця, може 2 тижні, по-різному. Це залежить від того, від погоди навіть залежить. Від погоди? Як висихає глина. Ага, мається на увазі, чи підсохне швиденько, чи ні. Напевно, чи ні. Тоді краще влітку, так, це робити, коли влітку тепленько, можна собі доволі насититись тим, що не потрібно швидко щось робити, так? Які матеріали потрібні? Глина чи ще глина щось? Глина і вода, так? Глина і вода. Глина і вода. І все. І руки. І руки. І уява. І уява. Умілі ручки. Це більше твоє хобі? Чи ти вже, можливо, десь реалізуєш, чи на замовлення робиш, наприклад, такі різні вироби? Чи все-таки це більше хобі, те, що до душі лежить і все? Більше, я б сказала, це хобі. З замовленнями мені трошки важко працювати, це зобов'язує. А зробила, якщо вам щось подобається, то, будь ласка, можете купити. Тобто, але там, щоб ти так, ну, сказати, що робиш 10 чашечок однакових, то такого немає, так? Ні, такого немає. До речі, Олено, аналізуючи, ну, читаючи твій Фейсбук, я пам'ятаю, якось ти викладала ну, от перші свої роботи, там, можливо, це були. І іноді бувають такі моменти, коли там чи то температура неправильно підібрана, чи якісь інші чинники сприяють тому, що може просто тріснути глина. От як визначити спеціальний температурний режим, щоб під час обпікання, чи як правильно називає, обжигання називається, так? Щоб не тріснуло, як це визначати? Чи це все методом проб? Методом проб та помилок. Це все приходить з досвідом. Mm-hmm. Найголовніше – це момент сушки виробу. Він повинен дуже добре висохнути і рівномірно. А як це досягається? Ну, от саме рівномірне висушування. Які помилки? От взяли ми з Наталкою, зліпили щось класне, взяли, поставили, ну і все нормально, зараз підсохне. Чи треба якась спеціальна методика? Сам виріб повинен бути приблизно однієї товщини. Тому якщо у вас буде десь тоненько, десь в іншому місці більше глини, так, тут воно висохне скоріше, а тут воно буде ще мокре. Ну, тобто якщо зачекати трохи довше, то все-таки висохне? Ну, можливо. А от коли ви берете глину, так? Як ви починаєте працювати? Чи ви спочатку якийсь такий тантричний момент? Покажіть, як це відбувається? Ось так відбувається. Це великий шматочок. Так. Так сідаю. Ага, так мнеться. А ще треба... Можливо, а це нерви, до речі, заспокоює якісь чи ні? Ну, от, робота монотонна. Чого? Ще потрібна музика. Музика. А от під яку музику, який виріб створювався, пам'ятаєте? Рок. Ні. Реп, уявляєш? Вівальді. Вівальді, класика, так. Ось ця була вироблена під католичні співи. Я не знаю, чому. Мені захотілося так. Нічого собі.